Пенсия у меня 2100. Платежка пришла у меня больше 2000. Из этой платежки отопление 1300. Та навіть із субсидією на ліки та харчі харків'янці Тетяні Соповій не вистачає. Жінка проживає у невеличкій двокімнатній квартирі та доглядає за старенькою матір'ю. Коли ж почула, що тариф на транспортування газу, а разом із ним і на опалення, може зрости, не на жарт злякалася. Адже при чинних цінах доводиться економити на необхідному. Суп на водичці. Це хорошо, якщо ще є там бросить крилишко або щось. Это очень хорошо. Хлеб социальный, а я же еще инвалид. И мне нужно какое-то лекарство. Мне вот надо проколоться, то есть курс лечения мне нужно пройти. Я не могу. А тариф на транспортування газу дійсно може зрости. Відповідний проєкт вже опублікувала Нацкомісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Тарифи формуються індивідуально для кожного оператора газорозподільних мереж. Відповідно, і для кожного регіону. Не стала винятком і Харківщина. В связи с тем, что действительно подорожание, есть определенное подорожание газа, который используется для собственных нужд, есть подорожание горюче-смазочных материалов, небольшой рост зарплаты. Нацкомісія пропонує збільшити тариф на транспортування блакитного палива для Харківгазу, який обслуговує мешканців області, майже вдвічі. Зараз він складає 1 гривню 36 копійок за кубометр на місяць, а може стати 2,48. Пропонують підвищити тариф і для Харківміськгазу, який обслуговує обласний центр. Зараз він складає 36 копійок за кубометр, а може подорожчати на 10 копійок. Якщо ж це станеться, то найближчим часом може зрости і вартість опалення у багатоповерхівках, кажуть експерти. Це абсолютно логічний буде наступний крок, що теплопостачальні організації також будуть просити ЧНКРЕКП чи органи місцевого самоврядування переглянути тариф, тому що є кілька складових, і, зокрема, це плата за розподіл природного газу, які впливають саме на вартість гігакалорії. Загалом збільшити тарифи можуть для 40 газорозподільних компаній по всій Україні. Мовляв, гроші потрібні на зарплату працівникам та матеріали, аби обслуговувати мережі належним чином. Але знову ж таки перевірити, скільки з цих людей насправді працює, а скільки можливо якби оформлені фіктивно, досить складно сказати. І скільки отримує там вище керівництво, скільки отримує звичайний майстер на ділянці, я також не маю такої інформації. Тому сказати, наскільки справедливо порахований кожен тариф, я не можу. Нацкомісія поки остаточного рішення не озвучила, але має це зробити найближчим часом, прогнозують експерти. Якщо це станеться, тариф на транспортування газу зросте вже з 1 січня. А куди більше, якщо зараз я вже не можу прожити? Артем Листопад та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».